А до війни все було добре ж? Чим ти займався? Що ти любив робити? Я ходив в школу. Я кожен вечір гуляв. Мій будинок був гарний. Школа теж. Школа працювала, не було онлайн-навчання. Я була відмінницею, а зараз не відмінниця. Я займався футболом, тхеквондо. У мене були дуже гарні друзі, Кирил там, ну я вже почти ім'я позабував, Кирил, ну самий головний друг це був Кирил. Був тато, правда ж? А зараз тато є? Ні. Він помер. Так, пам'ятаю, 24 лютого мене розбудили в 6:00. Я хотів уже збиратися до школи, і мені говорять, почалася війна. Months of preparations, the Russian president Vladimir Putin has launched a major military operation against Ukraine. Я боялася, що будуть ракети. І ще я прокинулась від того, що над нашою будівлею пролетіли 3 літаки. І ще потім стався вибух. Потім тато пішов на війну, і ми залишилися тільки з мамою. Ти з татом можеш тепер зв'язатися чи ні? Ні, він... Так. До війни я ходив у школу та займався офлайн, але на зараз немає можливості знаходитися у школі, так як у будь-яку хвилину туди може прилетіти ракета. Та зараз ми навчаємося онлайн. В онлайн-освіті ти не дуже навчиться правильно вчитися і немає друзів, які потрібні тобі у школі. Допомагати, щоб тобі допомогли там з задачою або з англійським язиком. Там я його не дуже знаю, я знаю німецький. А чи ти сумуєш за своїми друзями? Так, дуже. Почалась війна, ми не могли нікуди виїхати. Нічого не могли зробити. Всі спускаємося в бомбосховище. Деякі класи вчаться, там роблять домашнє. А ми просто чекаємо, коли закінчиться тривога. Зараз я знаходжусь в досить безпечному місці, але мені дуже шкода тих, хто залишився в місті, тому в окупації. Я більше хочу стати, коли виросту, військовим. А яку професію ти хочеш? Суддя. Але ти маєш відправляти людину в в'язниці? Нічого. Знову. Закон. Закон є закон. Коли ти виростеш, ким ти хочеш стати? Блогером.
хочу стати військовим, бо я колись військовий, я почуваюся себе, що я захищаю свою батьківщину, свою країну, свою сім'ю, людей.